Доброго ранку. На телеканалі «UA Житомир» випуск новин. У студії працює Олена Ваховська. Щоб дізнатися, скільки житомирян здали ялинки на переробку, ми поспілкувалися з керівником комунального підприємства «Зеленбуд» Олександром Шевчуком. В будь-якому випадку управителі або компанії управляючі, або ЖЕКи повинні надавати якусь техніку для вивозу їх, або вони везуть їх на утилізацію, або ми пропонували свою послугу, що можуть звести всі ялинки до нас на територію підприємства. І так само в подальшому ми їх переробимо подрібнювачем гілок на щепу, що в подальшому буде використовуватись для опалення теплиць. Я думаю, що більше ЖЕКів або управителів все ж таки чекають на те, щоб максимум внесли люди ялинки, щоб не возити декілька ходок або не возити повітря. Коли збереться більшість, то їх нам почнуть активніше звозити. Поки немає. Тому я б радив у приватному сектору домовлятися з перевізником на вивіз ялинки. Також наші кореспонденти дізнаються, чому в ЖРЕПи не завозять ялинки на переробку. Адже житомиряни вже викидають їх на смітники. Також ми дізнаємось, що буде далі з центральною ялинкою міста. Нагадаємо, у Житомирі з 2 січня по 10 лютого за адресою провулок Кавалерійський, 13, приймають ялинки на утилізацію. У 2019 році при лікарнях України мають запрацювати школи для навчання хворих дітей. Ми зв'язалися із керівницею обласного управління освіти Ларисою Шевчук, яка розповіла нам, що така школа діє при дитячому протитуберкульозному диспансері. Сьогодні наші кореспонденти там побувають, а також дізнаються, чи будуть відкриватися подібні заклади. А на завершення випуску – прогноз погоди. За повідомленнями синоптиків, в день у Житомирі та області очікується хмарна погода. Сильний сніг йтиме весь день, та до вечора він стане трохи слабшим. Вітер східний до 4 метрів за секунду. Температура повітря від мінус 6 до мінус 8 градусів. Зараз у Житомирі 8 градусів нижче нуля. Наступний випуск очікуйте за півгодини. З вами була Олена Ваховська, а на телеканалі «UA Житомир» триває програма «Ранок», і я передаю слово своїм колегам. Доброго ранку вам, Олено. І, Олено, ви щойно розповідали про ялинки. У мене таке запитання, а чи викинули, чи прибрали ви вже свою ялинку і, власне, яка її доля? Ну, насправді, у мене ялинка штучна, я колись дуже так повелася на всю цю екологічну тематику, а потім зрозуміла, що вона насправді набагато менш екологічна, ніж живі ялинки, але вона у мене вже років 5, мабуть, стоїть, нічого з нею не трапляється, і ні, я її поки не збираюсь прибирати, мені подобається. Тому ваша ялинка буде, власне, стояти до 8 березня, так? Мабуть, не знаю. Ще не вирішила.